Ви всі пам'ятаєте уневажнення Конституційним судом закону 12-го року про засади державної мовної політики. Таким чином в країні існує правовий вакуум, який необхідно заповнити. В Комітеті з питань культури і духовності було розглянуто 4 мовних закони. Відбулась дуже зацікавлена і дуже глибока дискусія. Ця дискусія відбувалася і в соціальних мережах, і на численних круглих столах, і серед зацікавлених осіб, і взагалі серед самої широкої громадськості. Настав час, на нашу думку, перенести цю дискусію в стіни парламенту і включити до порядку денного законопроекти 55, 56, 56, 69, 56, 70 і 56, 70-д, якими б українська мова набула реального статусу державної мови.